Привіт, друзі! Якщо ви ще не в курсі, то від 23 жовтня особи, які будуть прямувати із Польщі до України, зобов'язані відбувати 14-денну самоізоляцію. І сьогодні я вам розповім, як її можна скоротити. Хто давно вже зі мною на каналі, то знає, що 26 жовтня я планував їхати в Україну. І так як вели обмеження в Україні для в'їзду українців до Польщі, що потрібно відбувати 14-денну самоізоляцію. То в такому випадку у мене є три виходи із ситуації, як я можу потрапити зараз в Україну. Розпочну я друзі з найдорожчого методу: це здача тесту. ПЛР на території Польщі. Тут він називається ПЦР і коштує такий тест від 450 злотих. Ну і потрібно уточнювати, щоб його ви змогли отримати не пізніше одного дня, адже вам ще потрібен буде час на перетин кордону. А такий тест, як описано на сайті Міністерства охорони здоров'я, повинен бути зроблений не пізніше 48 годин під час перетину кордону. Тобто, якщо даний тест вам будуть робити два дні, то він вже буде просто неактуальний на кордоні. Другий друзі, метод це коли ви перетнете український кордон, ви можете до 24 годин здати швидкий тест. Він коливається в цінах від 1000 до 2000 гривень і робиться за один або ж за два дні. Важливо, друзі, що ви можете його зробити лише в тих клініках, які будуть Зображені за посиланням, яке я залишу в описі до цього відео. І після того, як ви встановите уже на кордоні додаток Дій вдома, зареєструєтеся там, ви прямуєте до цієї лікарні, де будете здавати ПЛР-тест. Після здачі тесту ви далі направляєтесь до місця самоізоляції. І в залежності, який ви тест купили, чи за один, чи за два дні, буде результат або ж негативний, або ж позитивний. І про це все дана лікарня, або ж пункт, де ви здавали ПЛР-тест. Автоматично передає інформацію до додатку Дій вдома, і ви зможете побачити, чи вільні ви вже, чи вам доведеться відбувати 14-денну самоізоляцію у зв'язку із позитивним показником ПЛР-тесту. Ну і третій друзі, метод це. Метод 14-денної самоізоляції, який є найдовшим і найзатратнішим. Наприклад, якщо ви знаєте, що по закону ви повинні бути відізольовані від усіх, тобто з родиною не можна відбувати. Тому цей метод я назвав і останнім. І пам'ятайте, друзі, що нібито говориться, що додаток дій вдома. Повинен бути встановлений протягом усього перебування. Також для в'їзду іноземців, який дозволений в Україну, також потрібно проходити всю цю саму процедуру, тільки плюс до того, потрібно мати страховий поліс на весь термін перебування. А саме, якщо буде 14-денна самоізоляція, то не менше двох тижнів у вас повинен бути цей страховий поліс. Придбати ви його зможете, як це зробив і я для своєї нареченої на сайті Visit Today. Посилання я також залишу в описі до цього відео. Також, друзі, я чув таку інформацію, що деякі люди навіть... Після перетину кордону, уже після 23 жовтня, не потрапляли на самоізоляцію. Я думаю, що це все залежить від прикордонника, як ви з ним домовитесь, що буду пробувати, і я зробити, тому що прикордонники також люди і вони розуміють, що ми просто перетинаємо кордон, і не всі люди є хворими. Також друзі, для тих, хто додивився це відео до кінця. Для того щоб не пропустити інформацію, яку я висвітлю для вас про те, як я поїхав в Україну і яким я методом скористався, і чи вдалося мені обійти самоізоляцію або ж її скоротити, я вам повідомлю в наступному відео. Тому щоб її не пропустити цю інформацію, обов'язково підпишіться на канал. Ну і не забудьте поставити лайк, адже для збирання цієї інформації мені пішло півдня, і найбільше це пішло, щоб дозвонитися до мозу України або ж до прикордонної служби України. Там очікування дуже. Уже дуже довге, також не забувайте, друзі, писати свої історії відносно вашого перетину кордону, чи відправили вас на самоізоляції після перетину польсько-українського кордону, тобто в Україні. Ну і навпаки, також не забувайте писати, як до вас відноситься роботодавець та інші нюанси, які ви вважаєте, що комусь зможуть допомогти, за що ми вам всі будемо дуже і дуже вдячні. Ну а наразі, друзі, в мене все. Всім дякую за перегляд, і побачимось до наступного відео.